наш гість справжній професіонал своєї справи, тому що одразу визначив, яке у мене захворювання очей. Так, ми сьогодні будемо говорити з вами про очі, тому що, бачите, ми вас бачимо, ви бачите нас, і цей контакт має бути, знаєте, таким ідеальним. І сьогодні ми зможемо з вами розібратися в усіх питаннях, як правильно доглядати за нашими очима, як тренувати їх. І в цьому нам допоможе наш ранковий гість Сергій Риков, офтальмолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас. І можу сказати нашим глядачам, що це, знаєте, це досить незвичайний лікар, тому що він увірвався і вже зробив свято. Ми вже і поговорили, і посміялися, тепер давайте вже до серйозних там перейдемо. Очі – це дійсно лімітуючий орган. Без очей практично людина не може жити, не може функціонувати, не може заробити на життя, не може закохатися, тому що коли очі дивляться кудись, а не на людину, яку кохаєш, то особисто навіть життя не може бути. Очі, взагалі, от якщо взяти всі захворювання, які є у нас, так, в Україні, то в нас близько двох третин людей, я включаю туди старих людей, користуються окулярами. Користуються окулярами. Дітей, наприклад, близько півмільйона, 480 тисяч. І кожного року головне, що ми знаходимо приблизно 100 тисяч дітей, які погано бачать. Це в основному старшокласники. І оцей весь контингент дає нам роботу. У нас 4,5 тисячі офтальмологів в Україні. Так. І практично ми займаємося пацієнтами з проблемами зору. А які зараз найрозповсюдженіші такі захворювання очей? Якщо взяти дітей, так, то це прогресуюча міопія, це в шкільному віці. Дошкільна – це косоокість, і астигматизм, в шкільному віці – близорукість. І в подальшому після 40 років появляється глаукома і катаракта. Катаракта – це саме розповсюдження захворювання, це вікове захворювання. Буває, що ускладнене чим? Цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою, тіретоксикозом, проблеми щитовидної залози. Через те, я всім раджу після 40 років обов'язково перевіряти внутріочний тиск. Це в цьому світі так робиться, так, це стандарт. Чому? Тому що глаукома, в середньому починається з 40 років. Від катаракти людина не сліпне, можна прооперувати, а від глаукоми людина осліпне обов'язково. Тільки якщо лікувати, наприклад, людина появилася глаукома в 70 років. Ми ще гарантуємо 25 років, що людина буде бачити, якщо вона буде дотримуватися всіх наших приписів, закапувати тими капельками, якими треба. І ще ми можемо зробити оперативне втручання. Я вам скажу зараз, наприклад, в мене пацієнтка є з глаукомою. В неї остання стадія глаукоми, але вона ще бачила стежечку, вона могла ще щось їсти, брати в руки. Я їй прописав крапельки, такі як треба. Вона приходить через 3 місяці сліпа повністю. Чому? Вона пішла в аптеку, в аптеці кажуть, а навіщо вам ці капельки? Я вам дам дешевші. Це катастрофа, розумієте? У нас населення, я не знаю, я розумію, що бідне, але ж коли ти осліпнеш, то будеш ще біднішим. Через те треба дотримуватись приписів лікаря. А звідси, такі моменти. Ви кажете, що, наприклад, в дошкільному віці це одна хвороба, в шкільному віці це інша. А чим вони спричиняються? Як, наприклад, на першому етапі попередити хворобу або все ж таки зробити так, щоб вона саме не стала хворобою? Для того, щоб дитина була здоровою, потрібно, щоб вона народилася від здорових батьків. Перевіряти одразу себе. Обов'язково. Пам'ятаєте, колись Віктор Андрійович Ющенко запропонував перед шлюбом, щоб всі йшли в медико-генетичну консультацію в Німеччині? Я був двома руками за. Чому? Тому що в нас сліпих збільшується тільки через те, що в нас були утоси. Товариство для сліпих, вони потрібні для роботи. Але там люди знайомляться сліпі сліпими і народжують сліпих. А в Європі розводять цю інвалідність. 5% інвалідів повинно бути на кожному підприємстві. Наприклад, мужчина в охороні трошки погано бачить, так, і що? Він жениться на кому-небудь, на медсестрі, на санітарці, наприклад, наші, так? І розведуть цю сліпоту. Із 3 народжених дітей у одної буде проблема, а двоє будуть добре бачити. Через те оцей момент, знаєте, скупчення, товариство, так, зійтися, вирішити якісь проблеми. Ну, не знайомитися і особисте життя. Розводити на генетичному рівні це всю історію. У мене є така, звичайно, у мене є така трагічна історія про Ульянку, тому що в неї батько із УТОСа. Це ваша пацієнтка? Моя пацієнтка, вона з Хмельницького, її немає вже.
Я дружу з її мамою, мама дозволяє говорити про це. А історія така, що Улянка мала генетичне захворювання ретинобластому, це пухлина ока. Їй видалили одне око до року в інституті Філатова, так потрібно. Друге зберегли, лікували променевою терапією, і наступає період уже пубертатного розвитку. Вона погано дуже бачила, ходила в школу для сліпих, і йде метастазування, і мені потрібно видаляти єдине око. І уявіть собі доктора, да, який приходить рано, Уляночка, ой, доктор, ви знаєте, воно в мене вже болить, і ви скільки разів оперували, та видаляйте його, вона мене умовляє. Ой. Видаляємо ми друге так. Око, приходжу я на другий день, дітки в палаті, там п'ятеро дітей, літо. Уляночка, привіт, як ти себе почуваєш? Добре, вона так тягнула, добре. Кажу, яке в тебе є блакитне бажання? Вона каже, Сергій Олександрович, тут же всі діти їдуть на море. Вони його побачать. А можна я поїду його полапаю? Ну таке. І я вам хочу сказати, ми зробили після того... Ні, ми зробили все, як треба. Скинулися грошима. Лікарі в нас не багаті, але щедрі в Україні. І ми скинулися грошима, Улянка побачила те море, полапала те море. І це було останнє море моєї Улянки, вона померла. Після того ми зробили асоціацію, почали боротися з сліпотою. Виграли грант Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що багато дітей сліпими залишаються, коли народжуються недоношеними. Коли вага дитини менше 1.5 кілограми. От уявляєте, я дивився найменше дитя 600 грамів. Ой-ой-ой. Ну, собачка народжується більшою, да? А тут уявіть собі, таке маленьке дитя. І там є око, і нам треба в тому оці поставити своєчасно діагноз. Для цього в державі є... Немає програми, яку ми хотіли започаткувати, боротьбу зі сліпотою при ретинопатії недоношених. Є клініки, де можуть дивитися цих дітей, але в Європі це робиться так. Народилася недоношена дитина, сканувала медсестра око і передала в центр ретинопатії. І лікар бачить, коли можна приїхати, зробити лазер, і ця дитина буде бачити. Сергій Олександрович, а от давайте десь зараз від дітей повернемося до більш такого дорослого, свідомого віку. Скажіть, от які наші звички у повсякденному житті шкодять нашим очам? Нерви. Так, нерви. Шкодять? Так, звичайно, тому що око також і нервується, і дуже важливо, що око ще й погано харчується зовні, рогівка не має судин. Там, де є судини, швидко заживає все. А якщо рогівка трошечки так буде пошкоджена, а от у вас професійна є... Професійне освітлення, так. Професійне освітлення, і це шкода номер один у вас. Так. Тому що постійні промені, температурний фактор плюс світловий фактор, у вас пересихає рогівка. Так. Людина повинна кліпати 18 разів на хвилину. А коли людина зосереджена, от ви з гаджетом, ви считаєте, кліпаєте, можливо, 6 разів на хвилину. І око пересихає, тому що око має температуру 38 градусів, а тут у нас 24. Різниця температури, а товщина сльози дуже маленька. Тобто нам треба частіше кліпати. Але американські оптометристи прийшли до висновку. Працювати треба? Треба. Заробляти гроші треба? Треба. Ну, не можете, ви кліпайте, капайте спеціальні рідини, які вміщують собі гіалуронову кислоту, тобто яка змазує. Таких десь близько 50 капель є в Україні, завезені імпортні і таке інше. І тоді, коли людина закапує, через кожні 2 години можна закапувати. А є препарати, вже, які появилися раз на 8 годин. І людина просто живе в комфорті, тому що що утримує воду? Жирова плівочка. А жирова плівочка утворюється дякуючи мейбомієвим залозам, які знаходяться ось по краю повіки. Там, де сама вія, і далі йдуть такі залози, які виділяють сало. Так. Так от, гігієна повік, вмиватися, масаж. А тут є один такий момент, ви сказали про те, що можна закапувати очі, так? А чи не викличе це звикання і тоді, ну, якусь атрофацію, атрофований якийсь м'яз буде, чи що? Тобто без капель ми взагалі не зможемо? Ну, ви знаєте, люди не думають про комфорт життя, а думають про те, як би прожити довше. Треба думати, як прожити якісніше. Від того точно нічого не буде, біди ніякої не буде. Так. Чому? Тому що діє капля 2 години. Саме найдовше діє капля
12 годин. Так. Через 12 годин, якщо ви перестали закапувати, нічого, вже те відновилося, що було до цього. А хочете жити комфортно, можна капати. І ну, от рекомендують всім працюючим через кожні 2 години закапувати сльозозамінники, тому що ви не зумієте проконтролювати, що ви капаєте 18 разів на хвилину. А ось ще момент про окуляри, знаєте, захисні при роботі. Все ж таки вони дієві, чи це вже, ну... Такого немає. Науково обґрунтованого такого немає. Є якісний монітор. Ага. Якщо він якісний, ніякі окуляри не потрібні. І є дуже важливий момент – це колір монітору. Тобто токсичний колір – це синій. У вас, от я бачу, сірий, коричневий, дуже добре. Тому що синій колір токсичний для сітківки. Це не говорить про те, що людина осліпне. Людина просто втомиться. Через те, щоб людина не втомлювалася, треба більший шрифт, контрастніші букви повинні бути. І білий колір, сірий, там, чорний колір. Це дуже добре для комп'ютера. І офтальмологи світу спочатку боролися, знаєте, для дітей, щоб, ну, батьки приходять і кажуть причину, чому втрачає дитина зір. Так. Чому? Гаджети. Гаджети, і все. Так. Та ні. Ми провели дослідження наукове і доказали, що на першому місці це недоношеність дитини, це прогресування. Так. На другому місці це інфекційні захворювання в перші 3 роки. А гаджети на 12-13 місці. Через те я хочу сказати нашим глядачам про те, що... Якщо у вас росте вундеркінд, якщо в нього -2, то це ідеальна близорукість, тому що дитина бачить зблизька в 2 рази більше, ну трошки не добичає вдалину. Буде водити автомобіль, купите окуляри, контактні лінзи, зробите 18 років оперативне втручання і все буде нормально. Через це не ганяйте тих дітей, що не можна. Офтальмологи спочатку боролися, а потім придумали правило під час коронавірусу. Так. Офтальмологи світу. Правило 20, 20 і 20. 20 хвилин ми дивимося, працюємо за комп'ютером. 20 секунд ми дивимося вдалину на відстань 20 дюймів, тобто далі 6 метрів. От працюєте за комп'ютером, а потім подивилися через вікно на якесь далеке дерево. Так. 20 секунд на відстань більше 6 метрів подивитися. Все. Других рекомендацій і їх каплі від сухого ока. Ніхто більше не придумає нічого так. Краще. Дозвольте, тут є один такий момент. Ще, от мені дуже подобається ця гімнастика. Скажіть, а ось ці вправи, коли там радять, щоб покращити трішки зір, так, там і око вниз, там вверх, вправо, вліво, вони взагалі дієві чи ні? Звичайно. Справа в тому, що всі ходять у нас тепер в зали, так? Повинні бути так. Біцепси, краса, талія там. От всі роблять зарядку. Так. А очам зарядку не роблять. Проснулися, вмилися, як дивилися прямо, так і пішли, от куди очі бачать. Дійсно, це дуже дієва штука, тому що потрібно 20 хрестів отаких зробити максимально вверх, вниз, вліво, вправо. Отакі от можна зробити по колу, тоді будуть працювати і косі м'язи. І практично тільки після того ви взяли полотенце м'якеньке під гарячу воду, приклали на 5 хвилин отак на закриті очі, у нас цилярний м'яз знаходиться прямо за повікою. І він прогрівається. А якщо прогрівається, то більше крові до нього доходить. І ви готові на цілий день. Ого, ось такий лайфхак в нашій ранковій студії, унікальна інформація. Ну, вона правдива. А дивіться, момент того, що ми заговорили були про лінзи, про окуляри, зрозуміло, що, значить, ось ці окуляри, які собі купили для роботи за комп'ютером, то все просто я витратила гроші. Ось, а ось момент того, коли у людей поганий зір і є вибір, окуляри чи лінзи. Це, ви знаєте, вічна дилема. Хтось каже, що це краще лінзи, хтось каже, краще окуляри. Скажіть, будь ласка. Я навіть педіатрам читаю лекції і кажу, що ну не знущайтесь над дітьми. З 5 років дитина може носити контактні лінзи. Уявіть собі товсті окуляри. Дитина спорт не може, плавати толком не може, багато дечого, і ще його можуть обзивати там чи її очкарком. З 5 років чому?
Якби це було 30 років тому назад, так, я б ніколи не порадив. Це були жорсткі лінзи. А зараз лінза наскільки високотехнологічна, вона м'яка і складається із 60% лінзи – це вода, це сльоза. І коли ми одягаємо на рогівку, то лінза що? Плаває. Дивіться, це нормальне око, 24 міліметри, близоруке. Так. Лучше до вас, ви близорукий. Так. Мінус 1, 2, 3, тобто так, збільшується око. А коли ми одягаємо лінзу, то ми кліпаємо вже постійно і лінзою стискаємо трошки око, тому що коли кліпаємо, і робимо такий масаж, через та лінза ще й корисна. На сьогодні, сьогоднішні лінзи, назвіть, я можу сказати, що дуже багато от акторів, відомих людей користуються лінзами, ви не догадаєтеся, що вони користуються. Так. Бо мене хтось запитував із журналістів, скажіть, а яких ви любите артистів? Кажу, ісключительно больних. Через те, секрети ми не будемо, секрети ми не будемо розповідати, тому що дійсно в кожного це особиста історія, особисте життя. Але наскільки корисні ці лінзи зараз, вони безпечні. От слово так, безпечні, це дуже важливо. Окуляри. Окуляри я призначаю діткам дійсно маленьким при амбліпії, якщо косоокість, там треба призми, спеціальні окуляри. І якщо людина не вдалася, бо як я кажу, як пацієнт вибирає там, знаєте, з позолотою окуляри, я кажу, красу золотом не прикрасиш. Ого! Потрібно мати стиліста, який правильно вам порекомендує, що можна і як змінити так, на обличчі. Декому воно дійсно пасують окуляри. От роблять більше. Якщо хтось приходить до мене, кажу, Боже, ви похожі на завуча середньої школи. І все. Оця фраза, зразу людина, ну, мене були різні завучі. Ага. Одна була математичка, дуже серйозна, Валентина Михайлівна, ми її боялися. Так от, вона була в окулярах, через це для мене порівняння таке. І після того люди думають над тим. А ще, коли приходить бабуся, наприклад, із дитиною, якій вже 12-13 років, підліток, я кажу, там записую, кажу, і контактні лінзи. І тут фраза. Бабушка, я же тобі говорила. Тобто діти вже знають, так, читають про це, що з 5 років можна користуватися контактами, та вже виписують самі в інтернеті і одягають їх. Між іншим, але це ж небезпечно. Це небезпечні. Оці склеральні лінзи, крейзі, да? Ну, для моди. Вони небезпечні, вони можуть визвати напад глаукоми. Ого. Тому що вони перетискають шляхи відтоку рідини з ока і може почервоніти око, а напад глаукоми – це вже ми потім не вернемося до хорошого зору. Давай. Так, ще запитання є з приводу того, що от ми кажемо про зір, ви кажете, що з 5 років можна було вдягати лінзи. А якщо, наприклад, ось, ну, я весь час бачу добре, бачила добре, і в якийсь момент відчуваю, що ну, щось не те з моїм зором. Як мені підтримати його? Ну, звісно, звернутися до лікаря. І, можливо, ось зарядки мені, ну, мені потрібно робити якісь інші. Що от в цьому випадку робити? Треба сходити до лікаря, якщо у вас немає 100% зору, відкоригувати. Mm-hmm. Чому? Якщо ви бачите 0,7, 0,8, ну ви бачите, ви навіть 0,2 бачите, але що ви робите? Прищурюєте очі. Ви робите діафрагму маленьку, і око бачить краще. Круги світлорозсіювання стають менше, і людина краще бачить. Знаєте, отак буває, дехто так, дивиться на цінник, тому що зменшує круги світлорозсіювання, але ж ви погіршуєте якість життя. Навіщо ж вам бачити гірше, коли можна бачити краще. І офтальмологи зараз, раніше ми підбирали окуляри для близоруких дітей по 0,8, щоб на кожне око бачила дитина не одиниця, а 0,8. Тепер прийшли до висновку, що ми взагалі робимо неправильно. Що це ми дитині не даємо повного зору? Розумієте? Так. Тобто ми думаємо, щоб не прогресувало. Вона як прогресує, нічого. Є зі мінус 2, і 3, і 4, і 5, і 12, і контактні лінзи. Головне, щоб не було ускладнень на очному дні. І за те, що я показав, що розтягується око. Там є судини, вони можуть тріснути, може погано харчуватися, сітківка, і появляється дистрофія. Що таке дистрофік? Понятно, що худе і некрасиве, і недобре. Так само в нас на очному дні плоска частина, без судин, і появляються якісь пігментації, дірочка, а потім приходиться приварювати, якщо своєчасно. Через те, той, хто має близорукість, повинен кожного року відвідувати офтальмолога, ретинолога. Ретинолога – це спеціаліста по сітківці, це важливо. Набагато простіше і дешевше профілактувати, чим потім робити відшарування сітківки. Якщо
людина дожила до 40 років, то обов'язково потрібно перевірити внутріочний тиск. Але якщо в сім'ї бабуся чи мама має глаукому, потрібно обов'язково кожні 2 роки в молодості перевіряти внутріочний тиск, тому що від глаукоми вже винайден ген, який пошкоджений. І тепер, ну ще цього в Україні не роблять, але можна попливати на цей ген, і в наступних поколіннях вже не буде глаукоми. Ого. Багато як нових. Це чудово звучить. Я хотів би запитати, а чи правда, що от коли я помічав це ще в школі і також після ефірів дуже часто, є таке, що загальна втома, я розумію, що епіцентр цієї втоми – це саме очі. Тобто залежить ось настільки, правда? Чи ні? Так. Око – це мозок, винесений на периферію. Це так. Головний мозок, зоровий нерв – це головний мозок. Через те дуже правильно. Якщо ми весь час конвергенція в нас, якщо зводимо очі і читаємо постійно, це напруга. Очі розслаблюються тоді, коли ми дивимося вдалину. Дивіться, це 40 сантиметрів, це метр, це 2 метри. Але коли ми дивимося на точку 5 метрів від ока, то 2 ока дивляться, як 2 паралельні лінії, угу. Не напружуються через те. Час від часу, виходьте на вулицю, час від часу, навіть закрити очі. Якщо так. Ви закриєте очі, це ви дивитеся, як вдалину. Це відпочивають очі. Тобто це одне й те ж? Майже. І коли ви закрили око, то зіничка розширюється, і ціліарний м'яз послаблюються цинові зв'язки, і око відпочиває. Тому що, да. Так, а хочеться перейти от до народної медицини, коли в дитинстві завжди казали, щоб з очами все було нормально. Моркву, будь ласка, їж, чорницю. Чи так це от саме зараз, от у 2021? Ну, дивіться, по центру ока, куди попадає сонечко, є макула. Ця макула жовто-гарячого кольору. Тобто жовто-гарячого. Жовтенька, помаранчева. І от все, що помаранчевого кольору, все, що жовтого кольору, достатньо корисне для людини. Угу. Тобто лимон, апельсин, персики. Все можна. Так. І єдине, що, щоб ви розуміли, ну, норма вітамінів, яка потрібна дитині в день відносно моркви, то треба з'їсти 70 морквин. Через те, я вас дуже прошу, так, не переймайтеся. Тобто, оцей стакан морквяного соку – це чисто гастрономічна смакота, яку повинні діти вживати. І чорницю, наприклад, я рекомендую завжди з ложкою сметани, так. Тому що чорниця гарно всмоктується, тоді всі її мікроелементи, вітаміни, якщо на основі жиру. Якщо просто з'їли з цукром, це просто ви посмакували. Угу. От. Ну і зелений салат – це така вітамінна бомба, дає провітаміни групи Б. І коли всмоктується в організмі, в вигляді вітамінів групи Б і дуже корисно також для очного дна. Все те, що я сказав, тільки не червоного кольору. От саме зелено-жовто-помаранчевий кольор – це для тих людей, хто втомлюється, хто погано бачить. А ще момент, знаєте, я чула про те, що є люди, які кажуть, що їм в темряві краще, наче, от, бачити, працювати, коли такі трішечки, як сумірки, як то кажуть, знаєте, не яскравий колір. І от буває інколи там теж, коли зранку збираєшся, не хочеться вмикати дуже яскраве світло, робиш якесь тьмяне. А це взагалі корисно, і про що це може свідчити? Цікаве питання. Це, ну, по-перше, мало таких людей, тому що сутінки – це трагедія для багатьох. Угу. І для водіїв, і для тих, хто має вже далекозоркість, користується окулярами для далини і для близі, плюсовими. А от те, що ви сказали, це говорить про те, що є хвороба поверхні ока. Угу. Рогівка, вона має дуже багато нервових закінчень. Якщо тільки появляється світло, зразу реагує. Око прикривається, тому що, слава Богу, що є віки, повіки, і вони прикривають саме рогівку. Це говорить про те, що у вас якийсь хронічний мібоміїд, тобто проблема з поверхнею ока, з краєм. Це можуть бути лусочки на віях. Тобто існують гелі, існують дуже багато препаратів, які можна приміняти. Ну, тут потрібна гігієна ока. Це рідкий випадок. Це пов'язано з запаленням. Хронічним запаленням ока. Але хронічне не повинно бути. Його треба лікувати, тому що потім переходить в увеїд, тобто запалення з поверхні, а далі йде прямо в око, і потім дуже тяжко лікувати.
Ходіть до лікаря-офтальмолога. Це, до речі, мене не стосується, це просто я дійсно чула цю історію, і це було у жінок вже в віці, тобто там, ну, ближче до 50 років, і тому мене це питання зацікавило. А фарба, якою користується? Мене сусідка позвонила 3 дні тому, в мене набряк так, і таке інше, я її запитую: Світлана, ти мені скажи, що ти робила з очима? Я робила татуаж. А тепер візьмі такі-то крапельки і покапай її, за 3 години їй стало добре. Ага. Через те оці штучні вії, які накладаються, вони тяжкі. Так. І от дивіться, вії, вони тяжкі, мають силу. І вони що роблять? Закривають, наклоняються. І вони передавлюють шляхи відтоку з мейбомією залози сала. Угу. І не змазується нормально око. Угу. Хто користується таким макіяжем серйозним, хто має накладні вії, будь ласка, сльозозамінники – це ваше. Ну, на цій прекрасній ноті ми вам подякуємо за те, що долучилися до нас, почали ранок у нашій компанії. Дуже дякуємо. Тепер ми точно подружимося зі своїми очима, і як мінімум сьогодні після ефіру ми вже будемо знати з Максимом, як потрібно трішечки дати очам відпочити.